Тернопільська обласна універсальна наукова бібліотека. Десятки років ця вілла була помешканням знаної у Тернополі родини Стахевичів, родини торговців та меценатів. Тепер це справжнє книгосховище. Тут зберігається майже 600 тисяч книг. І не просто зберігаються, усі вони доступні читачам. Бібліотека працює з 1939 року, тому і література тут з різних часів. Її поступово вводять в електронний каталог. Ним кожен може користуватися вдома за комп'ютером і вже з готовим списком книг прийти у бібліотеку. Не біда, якщо знаєте лише автора, назву книги чи тему, яка вас цікавить. Бібліотекарі у пошуку радо допоможуть. У нас вся література зібрана в таких ящичках. Література систематизується і ділиться по розділах. Читачу дається той чи сам читач бере той чи інший ящик і виписує собі літературу, яка йому необхідна у роботі. Для цього, щоб виписати, треба виписати шиф, авторський знак, автор, заголовок книги. А далі, хочете, працюєте у читальному залі, а ні, беріть книги додому. От тільки повернути треба вчасно. Інакше доведеться заплатити пеню. Боржників, кажуть, у бібліотеці одиниці, переважно студенти. Проте тих, що є, закликають принести нездані книги під час декади відкритих дверей – 17 до 30 вересня. У цей час пеню скасовують. Під час акції «Пробачимо боржникам» всі читачі, які вчасно не змогли повернути книгу, зможуть це зробити без сплати пені. А яка пеня? Пеня 20 копійок за один просрочений день, за одну книжку. Принести можна не лише позичені у бібліотеці, а й власні книги, подарувавши їх закладу. Бібліотекарі запрошують усіх на цікаві заходи, які відбудуться у вересні. А це і зустріч з тернопільською письменницею Надійкою Гербіш, і засідання круглого столу «Система освіти у США» за участю волонтерів Корпусу миру, творча зустріч з художником-монументалістом Юрієм Чумаком. 24 вересня стане Днем інформації. 26-го свою книгу «Політ голуба» презентує тернопільський письменник Богдан Мельничук. А далі відбудеться творча зустріч талановитою письменницею Лесею Романчук. Більше про події на сайті бібліотеки.